Нам нужно прекратить ссориться, иначе мы все погибнем. Нас Путин все равно так и так будет убивать всех. И никаких иллюзий, что он кого-то будет щадить. Никого. Он уже в каждой семье. Развязка будет драматичной, если не остановимся. Как вы возместите ущерб, нанесенный новым регионам Украины? Нам еще предстоит поработать над этим вопросом. Мы не должны за них бороться, тратить на это силы. Но они просто, тунеядцы, они, черви на нашем теле. З означает забота. У нас здесь лежит возможность воспользоваться скидками на различные виды услуг от 5 до 25%. Путину принесли скидочную карту. Ну, наконец-то, кто-нибудь. А то бедняжка не може, знаєте, в магазині собі чогось смачненького купити. А тут нарешті скидочна карта на 25%, пенсіонна. Могла би бути, але ні. Значить, це була презентація карти «Забота», яка діє виключно в Тульській області для сімей воєннослужащих. Хотіла сказати військовополонених, але, в принципі, десь воно так і є. Воєннослужащих. Ну, або воєнно-мертвих, або воєнно-ненайдених. Там різні варіанти можуть бути. З такою заботою презентувати карту Путіну і з такою пильною увагою він її вивчає, ніби це не карта пластикова, якою користується весь світ, а ніби це аналогів нет в мірі іскусственного інтелекту. І він її так вивчає детально, ніби звідти має якийсь чоловічок вилізти і пояснити, що з цією картою робити, куди то пхати, як то кажуть. Куди ту карту пхати для того, щоб ту 25% скидочку отримати. Ну, ви пам'ятаєте, да, що Путін не користується інтернетом, Путін не користується телефоном, Путін не користується штучним інтелектом, а свого не підвезли, Путін не користується нічим, що знаменує нову еру, нову епоху. Все, що пов'язано з новим, Путіну не цікаво, тому що на Росії традиційно культ смерті, а значить традиційно культ «давайте вернемо все, як було». Причому, як було, Путін вряд ли вже пам'ятає, тому що старчий склероз його періодично одолеває. Але дуже хочеться згадати, як там було, тому він постійно намагається це повернути. І в той момент, коли Путіну презентують карту «Забота», про заботу розказує і Вітязєва. Работає така у Соловйова на каналі, яка традиційно плутає слова «знищення» і «освобождення». Що ж касається тих жителів? Я буду, певно, попереджати вас кожного разу, коли буду вмикати Вітязєву в нашому ефірі, тому що ви маєте стишити трохи звук, тому що цей голос виносити, я не знаю, в мене таке відчуття, що він струмом пробиває в кожний куточок мого мозку. України, які продовжують нас чекати, їм за це низький поклон і безконечна благодарність. За це дійсно спасибо. Но таких людей просто тоже не нужно обольщаться. Их не так, чтобы очень много. Поэтому, когда мы говорим о том, что мы освобождаем не только территории, но и людей, нам еще предстоит поработать над этим вопросом. Поработать над этим вопросом. Получается, что Путин 24 лютого выходит и каже, мы идем демилитаризовать, то есть розброїти Украину, и денацифікувати, у сенсі знищити українську ідеологію. А тепер виходить Вітязєва через 2 роки повномасштабного вторгнення і каже про те, що да нам все одно, чи є у вас зброя, чи яка у вас ідеологія, чи любите ви Україну, чи любите ви Європу. Хто ви? Нам взагалі не цікаво. Нам потрібна ваша територія, щоб підкріпити статус великої Росії. Тому що за 5 хвилин, от все те, що у людей в головах, не тільки за ці 10 років накопилось, але й було до цього. Просто так не виветрить. Поэтому работа нам всем предстоит напряженная, но при этом... Ну да, саме тому Путін 24 роки сидить на троні, щоб, не дай Боже, у вас вот эта его главная мысль не вивітрилась з вашей голови. Ну тому що, знаєте, коли извилин много, ну коли мозок функціонує, то він може генерувати багато ідей, багато думок, багато нових сполучень в тому самому мозку відбувається, коли ви думаєте над вирішенням тієї чи іншої задачі. А коли у вас одна думка, що ви великий народ і вам всіх треба знищити, хто з вами не згідний,
І вона одна по тому мозку, пустому по мозку, по цій вашій карапушці бігає, знаєте, б'ється об стіночки, то її треба не загубити. То треба, щоб вона зберіглася. Саме тому, якби ніхто інший, окрім Путіна, не приходить. Щоб ота єдинственна мисль, яка так по звізді отам у вас ходить, щоб вона нікуди не ділася. З вашого вот этого вот отверстия, в которое вы едите. Там, я напоминаю, в первую очередь мы должны знать и помнить, что в приоритете у нас наша безопасность, наш интерес. И в первую очередь хорошо должно быть нам. Питание у меня, конечно, логично выникает. А как, когда вам хорошо? Дуже бы хотелось дізнатися. Как вам хорошо? Вы знаете, як це, коли вам хорошо? Бо в мене відчуття, що ви поняття не маєте, як це хорошо. Для вас чуть краще, ніж нет сил держаться, и це вже хорошо. Радуются таким словам и ждут, по сути, этого американского конца. А мое мнение, что этого конца не будет. Андрей, и... я жду. Называйте меня как хотите. Андрей, ура патриотам. 10 раз ура патриотам. Я тоже. Дайте ей кто-нибудь американский конец, пожалуйста. Женщина так ждет, надеется и верит. А наскільки це відповідає ідеології руського міра? Я перепрошую. Сподіватись, надіятись і вірити тільки американському концу. Чи російський кінець не образиться на вас, якщо ви засинаєте і прокидаєтеся з думкою про американський кінець? Я, може, багато запитань ставлю, які для, знову ж таки, пустої російської голови дуже тяжкі для сприйняття, але чуть не сказала, подумайте про це на досугі, але потім зрозуміла, що і досуга нема, і думати немає про що. Саме тому на Росії повертаються трудові лагеря. Екатерина Міфодіна, пожалуйста. От сьогодні в строїтній отраслі около 30% незаповнених міст вакансій. Вважаю, що у нас в Томській області взагалі немає сьогодні безробітниці, но... А що сталося? Вакансії є, а співробітників нема? Люди, о которых вы говорите, они приходят, им нужна отметка, значит, и они идут к вам, фонд занятости, и, безусловно, получают пособие по безработице. Как вы считаете, может быть, рассмотреть вообще-то вопрос сегодня каких-то трудовых лагерей? Ведь это же все было, и, ну, может быть... Ну, коллеги, ну почему вы смеетесь? Если на стройке нет бетонщиков, арматурщиков, сварщиков, электриков, не хватает. А где они все делись, я перепрошую? А что с ними сталося? Дивіться, те, что их немає и не хватает, это следствие. Хотілося б дізнатися першу причину. Що є першою причиною того, що вам не вистачає бетонщиків, сварщиків і людей на трудові спеціальності? Оскільки ми з вами вже домовилися про те, що я не буду вам рекомендувати подумати, давайте я за вас подумаю, мені не важко. Дивіться. Значить, першою причиною може бути, ну, раптом, можливо, війна Росії з Україною, яка забрала всіх, хто мало отримував зарплати, і відправив їх на фронт, пообіцявши велику зарплату, якщо вони не збудуть. Можливо, в цьому причина? Ні, можна ще подумати і, в принципі, прийти до того, що якби, наприклад, таджиків не тримати в аеропорту мешканців Таджикистана, я нагадую, так? Якщо їх не тримати в аеропорту, а, наприклад, пустити в Росію і дозволити їм працювати на стройки, то от такої проблеми тоді не буде. Ну, просто сказала так, знаєте, в качестві шутки. Просто не обов'язково до того дослухатися. Не виганяти мешканців Таджикистану, які їдуть допомагати вам будувати велику Росію, а не звинувачувати їх в тероризмі, не плювати їм в обличчя, не погрожувати їм під їхніми там гуртожитками, та? А дати їм просто можливість працювати і будувати вашу велику Росію, то, можливо, якось ситуація трошки покращиться. Ну, там, якщо, знаєте, прям сильно прям заглибитися, то можна, звісно, повернути ваших русських мальчиків на територію Росії, і тоді вони будуть зайняті тим, що будуть будувати щось. Але це, звісно, дуже сложна мисль для вас. А людей, маса людей, які просто не хочуть працювати і пользуються вот государственной поддержкой, но они просто, ну, значит, извините, ну, тунеядцы, они, извините, черви на нашем теле. Ну, вот, может, я плохо сказала, извините, но таких людей очень ведь много. И то, что вы говорите о тех мерах, которые вы сегодня предлагаете, они сразу не дадут результата.
Какие-то некачественные люди, да, черви на нашем теле, говорит. Ну що, русских червями ще ніхто не називав. Ми казали, що вони мавпа з гранатою, ми казали, що вони тупі тварин, але червями, хоча в принципі, вони ж, виходить, є добриво для нашого чорнозему. Якщо вони є добриво, то, відповідно, їх, ну, десь приблизно так і є. А мені цікаво, а як відбулася оця трансформація? Я навіть покажу цей фрагмент. Вот вы знаете, я мечтаю, даже предлагала, говорю, давайте мы создадим в России Министерство счастья, да? От мені цікаво, як відбулася ця трансформація. Від Міністерства щастя, яке Валя Матвієнка пропонувала создати на території Росії, ви прийшли к трудовим лагерям. Потому що русські – це черві на тілі Росії. Леніна на вас нет. Он би сказав, правильною дорогою йдете, товариші. Не останавливайтесь, главное. Тим більше не озирайтесь назад. На пляжа. Ми не повинні за них боротися, тратити на це сили. Ми вийшли з Євросоюзу, і слава Богу. От, я казала, не озирайтесь назад, а ви відразу озирайтесь назад. Ну, що ви там побачите? Здрасте. Що ви там можете побачити? Скажіть, пожалуйста, коли озирнетеся назад? Євросоюз, який без вас щаслив, який живе, працює, насолоджується тихим мирним життям, оцим скучним. Ну, що ви там можете побачити? Спорт і спорт. Євровидіння. Да, слава Богу, що у нас його не показує. Да, тим більше, що у вас є русовидіння. Скоро буде Русолімпіада. Рус Інстаграм у вас є. Рус ВКонтакті є. Рус Ютуб є. У вас все є. Для чого вам весь світ, якщо у вас весь світ в одній Росії? Єдине, знаєте, в чому біда? Дивіться, от Путін колись сказав фразу, да, зачем нам мир, якщо в ньому не буде Росії. Дивіться, якщо Росія зникне з території землі, ну, та, з земного шаріка, то, мені здається, певний час ніхто навіть не помітить, що щось змінилося. Ну, зміни будуть не настільки суттєвими. Ну, давайте уявимо собі, чисто теоретично, що замість Росії там тепер болото. От те, що було до, от те залишається і після. Болото. І жаби квакають. І в якийсь момент Європа скаже, нам не вистачає, наприклад, нафти, газу. Що ми можемо зробити? Напевно, викопати нову свердловину. І добувати собі більше нафти і газу. Де ми можемо це зробити? А, отам, от дивіться, болото велике, бачите? Я думаю, що там можна покопатися і знайти. Ну, виходить, і все. Ніхто не помітить, що Росії немає в тому світі. А якщо дивиться, ну, раптом залишиться Росія, і зникнуть європейські технології, зникнуть айфони, зникне інтернет, зникне техніка, зникне мобільний зв'язок, зникне розвиток, зникне видавництво, зникнуть шахти, зникнуть оборудування, яке добуває в тих шахтах все підряд, зникнуть українські митці, яких ви традиційно присвоюєте собі, копіюєте, перекладаєте на російську мову, зникне європейська культура, то на території Росії, дайте подумати, залишиться болото. І жаби будуть квакати. Тобто, виходить, яким би шляхом ми не пішли, а на території Росії все одно залишиться болото. То для чого вам дійсно Євробачення? Його ніякі санкції не страшні. Оскар перестали показувати. Да я перекрестився від цієї бісовщини, що її нет. Нам не треба... Більше можна подивитися, більше часу залишається. Ви знаєте, що таке остров? Я не знаю, не дивилася, до речі. Більше часу залишається на перегляд Скабєєва, Соловйова, Сіманьян. Вот этой вот забыла з пісклявим голосом, як її зовуть. Потім у Соловйова там ще один теж працює, забуваю, як його звати. Перегляд парламента, Думи російської. Це ж стільки времени свободного є. Нав'язувати себе западному миру зачем? Ми построїмо другой, гораздо більш красивий, пристойний, удобний, да і на самом деле богатий. Болота і жаби квакають. От, бачите, людинка навіть каже, що вони його будують. А я опередила його слова. Жаби поквакали, звісно, але тут ще і з іншої території обізвалися. То, що Україна сьогодні – це полігон, на якому рішається судьба будущого мирового порядку, розуміють всі. Тот, хто готов служити любому хазяїну за подачки, рано... А, я думала, зараз...
просто така пауза там була, знаєте, тот, хто готов служити любому хазяїну за подачки, і я чекала від Лукашенка, що він скаже «аф!». Але не сказав чомусь. Или поздно проигрывает. Все понимают, что предательство прошлого ослабевает и ведет к краху государственности. Развязка будет... Вот как в Беларуси, например. Смотрите. Была народная республика Беларусь, а стала придаток России. Союзное государство. Навіть зараз не згадаешь. Драматичные, если не остановимся. А Запад, если хочет остаться в новом мироустройстве одним из центров силы, пусть учится у древнего Китая. С тем, что Китай превращается в первую экономику мира, Америка согласиться не может. Не может, потому что Китай зазвичай бере технології Америки і виготовляє в себе. Якщо Америка позбавить Китай технологій, то перша економіка в мірі рухнет. Але це, знову ж таки, дуже складно. Перепрошую, я постійно вас перебиваю. Уже изменился. И не так, как мечтали за океаном. Понятно одно. Нас очень хотят втянуть. Нас очень хотят втянуть и выплюнуть. В войну. Пока они нас провоцируют, мы по-другому. Отже ж, представляете, это усатый полосатый. Усатый это тараканище. Уявіть собі, 2 роки повномасштабного вторгнення. Каже, нас очень хотят втянуть в войну. Хто? Запад. Запад вам каже, слухайте, Білорусь, пожалуйста, ми один раз пропустили, коли ви відкрили кордон і пропустили війська Росії і своїх трохи докинули до України. Не робіть так більше. Інакше ми запровадимо проти вас санкції. Інакше будете відрізані від всього цивілізованого світу. Інакше жодна Росія вас в тому не врятує. Ну, правда, давайте жити дружно. Давайте ви просто будете собі тихесенько, ми закриваємо очі на вашого узурпатора на время. Тому що цей розбушувався. Тому ви там тихесенько, давайте циво. Не возмущайтесь. Виходить Лукашенко і каже, нас хочуть втягнути в війну. Путін йому 2 роки каже, Саш, коли? Коли ти підеш війною в Україну? Він каже, о, я не можу, слухайте, ну там цей, так далеко ходить вообще. І болото зараз, давайте вже там після свят, давайте влітку. Він каже, окей, влітку. Каже, Саш, так коли ти там війною в Росії в Україну підеш? Він каже, ой, знаєте, зараз не можу, там треба поля засівати, просто зараз всі зайняті, давайте вже осінню урожай зберемо, тоді і підемо. Ага, Саш, так що там з війною? Ой, ви знаєте, вони там вже ж цей, барикади набудували. Вони нам з території України, отам на кордоні, пальчиком отак погрожують і пісні провокативні включають українською мовою. Ну, якось ми не готові, нам треба підготуватися морально. Ну, хорошо, а коли підете? Ну, взимку. Саш, так що там взимку? Підете війною в Україну? Та, розумієте, там просто свята, ми зараз Новий рік відсвяткуємо. От це, скажемо, наш улюблений тост «Шос», щоб он... І потім обов'язково сходимо. Нам ще треба, знаєте, оці, купити всім і кожному циво. Якісь опознавательні елементи, ну, там, всякі нашивки поробити, знаєте, ми зараз не можемо. Проходить ще час. Саш, так що ви? Ой, слухайте, так вони там кордон замінірували. Куди ми підемо? Яка війна? Ми не можемо нікуди ходити. Ми вас тут подождемо. Каже, нас хочуть втягнути в війну. Но ми нікуди не підемо. Но ми не здаємося. Правильно робите? Сидіть в себе там. За перебріком. Тому що ви що? Союзне государство. Я би могла сказати білоруською, що це буде якось трохи інакше, але ні, тепер кажу так. За перебріком. Ну я вже предполагаю от себе, як вернете нам деньги, як ви компенсируєте нам нанесений ущерб. Причому, що інтересно, не тільки матеріальний, но й моральний. Да. Як ви возместите ущерб, нанесений новим регіоном України? Извините, новим регіоном України. А я перепрошую, Україна приросла новими територіями? Коли? Ви маєте на увазі Белгородською народною республіку? Орською, Оренбургською, та, яка вже в болото перевратилася, вона вам вже не потрібна, ми можемо її вже забирати, я так розумію. Про ці нові території ви говорите? Ті, да, да, я то вас прочитав, СВО на Україні. Новим регіоном Росії. Це я у вас прочитав, СВО на Україні. А ну, де ти там прочитав? А ну-ка. Предполагаю себе, як вернете нам деньги, як ви компенсируєте нам нанесений ущерб. Причому, що інтересно, а где там СВО на Украине? Соболезнования в связи с терактом Крокус-Сити-Холли.
Елисейского дворца об отправке французского контингента. Ну, такие, конечно, у вас ассоциации. А про деньги мы, конечно, у вас еще спросим. Ви поки багато не витрачайте. Складайте. І бажано берегіть деньги, як там кажуть, в зберігательній касі, якщо вони, звісно ж, у вас є. І деньгами я зараз називаю не російські фублі, як ви розумієте, а якусь більш надіжну валюту. Вот. Ну, а поки ви бережете деньги в зберігательній касі на території Росії, то до тих, хто опинився за межами Великої Росії, хочеться сказать. Нам нужно прекратить ссориться, иначе мы все погибнем. Нас Путин все равно так и так будет убивать всех. И никаких иллюзий, что он кого-то будет щадить. Никого. Он уже в каждой семье. Если Путин устроил геноцид в Украине огнем, в Беларуси посадками, пытками, то в России репрессиями, террором и пропагандой. Це все, що я хотіла би сказати. Тому тут кажу лише дякую за те, що дивитеся, за ваші вподобайки і коментарі. До наступних зустрічей обзору пропаганди. Побачимося з вами. Бережіть себе, українці. І давайте будемо якось більш, скажу зараз російською, сплоченими. Давайте любитися, як казав великий Шевченко. Побачимося з вами. Бережіть себе і па-па.